Після спілкування з депутатами Верховної Ради Джозеф Байден вирушив на зустріч із прем'єром Арсенієм Яценюком. Про неї розпитаємо кореспондентку «Сабиті» Оксану Муляр. Оксано, про що говорили і до чого домовились? Вітаю, Олено. На зустрічі із прем'єр-міністром сенсаційної заяви Джо Байден теж не зробив. Знову повторив про те, що Сполучені Штати ніколи не визнають анексію Криму, засудив дії Росії. Сполучені Штати далі будуть вимагати, аби Росія відвела свої війська від кордонів України, аби перестала підтримувати, як сказав Байден, людей у масках, які захоплюють державні споруди. З приводу військової підтримки сьогодні з прем'єр-міністром Байден говорив. Це йде мова про забезпечення нелетальною технікою, так званою. Це засоби для зв'язку, а також засоби для знешкодження вибухівки. І на зустрічі з прем'єр-міністром України Джо Байден знову підтвердив, що приїхав головно для того, щоб вирішувати якісь економічні питання. Підтвердив позику у 1 мільярд доларів на розвиток економіки і також пообіцяв, що підтримає Україну під час виборів в травні, тому що вважає, що саме вибори мають вирішити суперечності в суспільстві. Це будуть найважливіші вибори в історії України. Це шанс, щоб влада виправдала очікування переважної більшості людей, як на Заході, так і на Сході. Ми забезпечимо міжнародну підтримку, аби ні в кого не виникло сумнівів у легітимності цих виборів. І далі ви маєте провести конституційну реформу. Ми спрямовані на те, щоб наділити регіони додатковими повноваженнями, щоб дати можливість українським регіонам мати незалежну фінансову і бюджетну політику, щоб захистити і надати особливий статус для національних меншин і мов національних меншин. Також Джо Байден сказав, що буде просити у влади амністії для людей зі зброєю, які захоплюють будівлі на Сході. Олено. Дякую, Оксана Муляр, про перемови Джозефа Байдена з Арсенієм Яценюком.